У рамках туру «Зміни ти» відбулася окрема зустріч з представниками ЗМІ Полтавщини, під час якої говорили про реформи в системі охорони здоров'я. Експерт з медичної реформи реанімаційного пакету реформ Олександр Япчанка зазначив, що зараз ми маємо неефективне використання обмеженого ресурсу, який складає 3,5% ВВП. Щороку 600 тисяч родин потрапляють у фінансову скруту через хворобу одного з членів родини. За словами Олександра Япчанки, це наслідок такої недолугої системи. За професією пан Олександр – лікар, тому він навів один приклад з власного життя. Коли ти приходиш на черговий обхід до хворої дитини, а вона сидить без свого улюбленого ноутбуку. Ну, діти відволікаються від складної терапії, власне, там бавлячись щось. І потім мама в коридорі тобі розповідає, що вони цей ноутбук продали. Треба розуміти, що це остання річ, яку вони продали в хаті. Система охорони здоров'я стосується кожного громадянина України. Олександр Япчанка переконаний, що для здійснення певних реформ у цій галузі необхідно обговорити всі рішення з ключовими учасниками цієї системи – з медиками, громадянами і з представниками місцевої влади. 2017 рік – перший крок до змін в системі охорони здоров'я. Протягом року має відбутися реформування саме первинної допомоги. Заступник міністра охорони здоров'я Роман Ілик зауважив, що реформа спрямована на те, щоб кожен громадянин держави мав конкретний пакет послуг, який фінансуватиметься державою. Перше, це ми починаємо платити не за те, що ви в лікарні, а за те, що вас лікують. Так, це дуже важливо. Тобто за конкретні медичні послуги, які надані для конкретної людини. І друге, це те, що ми фіксуємо одинаково для всіх громадян обсяг медичних послуг, які фінансово покриває держава. Ну і третє, що дуже важливо, це ми переходимо на міжнародні протоколи лікування і стандарти, коли ми розуміємо, що лікування хворого в Полтаві не повинно відрізнятися від лікування хворого в Києві чи у Львові. Будь-які тарифи страхових виплат та можливість співоплати встановлює Національна служба здоров'я України. І ці тарифи однакові для всіх. Через те, що літня людина потребує значно більшої уваги, ніж здоровий студент, розмір тарифу залежатиме від віку пацієнта. В середньому це буде 210 гривень на рік за людину. Ще одна новація реформи – рецепти, які виписуватимуть пацієнтам. Новація є в тому, що тепер рецепти виписуються в Україні виключно за діючою речовиною, а не за комерційною назвою, як це було раніше. І згідно цієї діючої речовини визначається перелік ліків, які мають цю діючу речовину. Нагадаємо, що медичну реформу планують впровадити упродовж 3 років, до 2019-го включно.